Доброго дня! Сьогодні ми разом з вами створимо електронний цифровий підпис. Електронний цифровий підпис придатний як для входу до свого електронного кабінету на сайті ДПС України, так і для надання звітності. Електронний цифровий підпис можна отримати не лише в Приват24 для бізнесу, але й у звичайному Приват24 на сайті Приватбанку. Якщо у вас немає розрахункового рахунку в Приваті, але є особиста картка Приватбанку, ви можете отримати доступ до електронного кабінету на сайті ДФС, перевірити наявність чи відсутність заборгованості та подати звітність. Отже, в меню Приват24 вибираємо усі послуги. Серед переліку послуг знаходимо розділ Бізнес. Вибираємо Завантажити сертифікат. Перевіряємо правильність інформації. Якщо чогось немає, заповнюємо та натискаємо кнопку Дані вірні. Вигадуємо та запам'ятовуємо пароль до вашого електронного цифрового підпису. Його потрібно ввести двічі. І натискаємо кнопку Далі. На ваш телефон прийде повідомлення з паролем, який потрібно ввести, поставити позначку, що ви ознайомлені з умовами та правилами, і натиснути кнопку Далі. На комп'ютері, скоріше за все, у загрузках, З'явиться файл із розширенням GKS. Це і є ваш ключ електронного цифрового підпису. Тепер можна зайти у ваш електронний кабінет на сайті ДФС України. Для цього серед переліку АЦСК обираєте Приватбанк. І знаходите ваш ключ електронного цифрового підпису на комп'ютері. Вводите пароль, який ви вигадали, та натискаєте кнопку «Щитати». Після щитування, якщо все добре, натискаєте кнопку Увійти Вітаємо! Ви успішно створили електронний цифровий підпис та увійшли в електронний кабінет платника.